Музей історії Надвірянщини йде в ногу із реальним життям. Ось і 5 жовтня у музеї відбувся черговий соціальний проект, благодійний майстер-клас вишивки низинкою від Олени Данієвої. В нашому музеї історії Надвірянщини відбувається благодійний майстер-клас гуцульської вишивки низинкою для всіх бажаючих, які відповідно за це перерахували певну суму коштів. І ці гроші виручені підуть на лікування онкохворих дітей. Цим питанням займається Галина Петрова. А майстер-клас проводить наша надвірнянська майстриня Олена Данієва. Отримати майстер-клас вишивання від майстрині з Надвірної, яка володіє талантом на рівні України, пані Олени Данієвої, приїхали бажаючі з Назавису, Алоєвої, навіть були з Чернігівської області, що нині проживають в Івано-Франківську. Бо тут мова йде про вишивання на рівні мистецтва. О, мережки ж там якісь люди вишивають. Думаю, вкрай собі таку мережечку вишую на тому рушнику. Я вишила, мені теж це сподобалось. Думаю, о, та я вже майстриня, я вмію вкроїти. Я собі зроблю сорочку. Я покроїла сорочку. Я вам скажу, перший раз я не взяла кусок мережки, які в мене. Отакі лопаті. Я зараз дивлюся, думаю, боже, ну так ти вишивала, Олено. Смішно. Але це досвід, розумієте? І я коли ту сорочку взяла мережки різати, в мене отако руки тряслися. Я не знала, як я маю врізати ту ниточку, тому що я дуже боялася. Думаю, зараз вріжу десь не там, і як я буду, що я буду з тим робити. Але якось Бог поміг, та я вишила ту сорочку. Я принесла на роботу, дівчатам кажу, дивіться, я вишила сорочку. Все-таки, вау, одна там жінка з бухгалтерії каже, в мене дочки на слідуючий рік випускник. Каже, можна я в тебе попрошу, щоб ти мені сорочку вишила. То була моя перша клієнтка. І після того так якось почали замовляти. Розумієте, кожна наступна сорочка, ви не бійтеся. Починайте рухатися від простого до складного. Нині ми не часто вживаємо поважне звертання, але по відношенню до Олени Данієвої хочеться вжити слово «пані». Такі рідкісні люди є окрасою України. І гуцули вишивали низинкою, це була їхня традиційна техніка. Ну, не тільки наші гуцули, на Закарпатті так само низинка побутувала у гуцулів їхніх. І низинка – це така техніка, на мій погляд, дуже цікава. Вона і проста, і складна водночас. Вона, по-перше, це техніка, її вважають суто українською, тому що її в Європі немає ніде. І вона базується, це техніка, є шви, а є техніки. Техніка низинка, вона базується на основі шва вперед голка. Вона вважається одною з древніх наряду з заволіканням і занизуванням, які побутують на Поліссі і на Волині. Акуратором цього соціального проєкту благодійного майстер-класу вишивання виступила художниця Галина Петрова. Дуже дякуємо всім дівчатам, які зголосилися приєднатися до нашого, так можна сказати, першого благодійного майстер-класу по вишивці низинкою. Дякуємо майстрині Оленці Данієвій, що вона погодилась провести це. Кошти, які ми тут зібрали, оплата за майстер-класи, вона йде вся на благодійність хлопчику Соричу Роману з міста Коломиї, якому, можливо, 2 тижні або тиждень назад тільки приділили, що у нього діагноз лейкемія. 12 років хлопчику з Коломиї. Знаєте, як це завжди важко сприймати такий діагноз. І ось під час такої виставки онкохворої нашої Іваночки Мельник, ідея така швидко, спонтанно прийшла, може провести якийсь майстер-клас і зібрати деякі кошти для онкохворих.